Здоров будь, мужик! Вітаю вас, чоловіки, хлопці та пацанчики. Сьогодні ми поговоримо про зовнішність. А саме про те, що знаходиться в тебе на голові та на обличчі. По-перше, справжній чоловік приділяє своїй зовнішності не більше 30 секунд на день. Зранку розчесав своє вуса або бороду і все. По-друге, ви запитаєте, що робити з бровами або віями. Моя відповідь – нічого не робити. Справжній чоловік носить на обличчі бороду або вуса. Дехто каже, що жінкам подобається виголене обличчя, але я таких називаю бабськими підкаблучниками. Але ж будьте обережні, дехто відрощує собі вуса, як у Адольфа Гітлера. Таких я називаю вусате чмо. Зачіску можете носити будь-яку. Головне – не фарбувати, не закручувати та не укладати. Ну, для прикладу, можу показати вам Андрюху. З такою зачіскою до вас не причепляться хулігани, та інші люди з радістю виконують ваші прохання. Так, Андрюха? Чуєш ти? Люльку принеси. Зараз. З вами був Андрій Лютий. Будь мужиком. Носи бороду. Зараз. Давай, ключі. Слиш, а ти хто такий? А ти хто? Да!